зараз почався уже бюджетний процес, який уряд і так провалив підготовку, який на етапі, на стадії обговорення вже викликав дуже багато резонансу, да, починаючи від стипендій, та, і закінчуючи мінімальними прожитковими стандартами. Тому якщо навіть цей парламент доживе до ухвалення бюджету, то буде дуже жарка дискусія, бо всі розуміють, цей парламент однозначно буде переобраний достроково. Мені би хотілося похвалити Кабмін. Вперше вони обіцяють подати його, як-то требують закон 15 сентября. Ми, звісно, посмотримо, через дві неділі появиться він чи ні, але, по крайній мірі, вже перше, там, кое-що ми об цьому бюджеті знаємо, вже і Гройсман заявляв, правда, в своєму твіттері, але, тим не менше, проанонсував, наприклад, ремонт робіт, що 30 железних, ремонт дорог, что 30-40 миллиардов гривен на это планируют выделить, сумма действительно немаленькая. Но в то же время этот бюджет будет и бюджетом экономии. Уже первое вот заявление о том, что со студентов нужно снять стипендии, не давать им эти выплаты. Шум, конечно, разгорелся такой сильный, что тот же Гройсман поспешил всех успокоить, что отличники и малоимущие, в общем-то, без денег не останутся. Но и то хорошо, согласитесь. Но в общем и целом, если это будет бюджет выживания и экономии, в парламенте найдутся голоса, чтобы его принять? В любом случае, питание бюджету – это главное питание будет цієї осінньої сесії. І, від власне, і обговорення, і прийняття, і ухвалення бюджету буде залежати майбутнє нинішнього складу Верховної Ради України. Якщо цей бюджет не буде мати хоча б мінімальних статей, які би допомагали людям, я думаю, що голосів за нього не знайдеться. Крім того, бюджет повинен мати і складову розвитку, складову підтримки виробництва, щоб через декілька років було звідки брати гроші. І, звичайно, буде намагатися уряд традиційно, як в усі попередні роки, шукати голоси за рахунок різних лобістських статей, чи окремих фракцій, чи окремих депутатів. Предновогоднее ночное шоу, голосование за бюджет. Понятно, спасибо. Но я думаю, что не самый это будет острый вопрос. По крайней мере, в первую очередь население ждет решения тарифного вопроса. Ваш прогноз по тарифам. Насколько реально, тут, положа руку на сердце, их снизить? Или просто партии продолжат популистские свои торги зарабатывать на этом рейтинг? Я могу точно говорить, что оппозиционный блок вниз свої пропозиції, як зменшити тарифи, при цьому не вдаряючи по державі, по реальному бюджету. Ми запропонували, ми готові до дискусії і обговорення. На жаль, поки що уряд і зацікавлені, і політичні сили, зокрема, не йдуть на діалог, а займають отаку свою позицію. Ні і все. Тому, можливо, якісь поступки і будуть, але вони будуть настільки мінімальними, що вони жодним чином не відіб'ються на потребах людей, але при цьому будуть красиво піаритись. Але враховуючи, що МВФ то грошей так і не дав до сьогоднішнього дня, відповідно, у уряда навіть немає можливості, навіть хоча б підіграти, бо вони слабкі в протистоянні з Міжнародним валютним фондом з точки зору відстоювання інтересів країни і українського громадянина. Тому надії від нинішнього уряду, від нинішньої владної так званої коаліції, що вони знизять тарифи, немає. Зниження тарифів можливе лише після дострокових парламентських виборів. І уже новий парламент, який буде обраний, виходячи з потреб, сьогоднішніх потреб українців, зможе ухвалити і рішення по тарифам, і ухвалити рішення, які стосуються об'єктивного мінімального прожиткового рівня, зарплати, пенсії, яка б давала можливість хоча бы жить, да, хоча бы платить те тарифы, которые уже неимоверно повышены. Понятно, спасибо. Юрий Павленко был нашим гостем. Спасибо, что пришли. До встречи в подробностях недели в «Черном зеркале». Не устаю это анонсировать и обещать пригласить каждого, кто у нас сегодня здесь появляется, на этой гостевой площадке, все-таки в нашу новую студию, которая, я верю, появится.